день добрий, панство. По гучних урочистощах Ніподліквощових, хто рипшежмяви в Польсі і в Україні, дуже вам, мами, до оповідзення. Я, Ніна Чуб, запрашуємо до огляндання колійнего, дживінтего очинка програму телевізійного «Слово польське. Війніця». Наш дженікаш мяв защит бичобецним на гвовних обходах швента Ніподліквощі Польські в Варшаві. Урочистощі Ніподліквощові в столиці Польські розпочемо щемшом за уйчизне в кощілі Швінтего Кшижа на Краковськім Пшедміщу. Вже в них удяв президент РП Анджей Дуда, представителі жомду, комбатанчі, поляці за границі, дипломація ора звиклі варшавяці. «Вольнощ кшижамі щемеже», – мовив хомілії ксьомсбіскуп Юзеф Гуздек. Вспоминаємо з олятах, кіди польська існява вивомчня в серцях патріотів, роздарта пшез забурцов. Вше скончено пєшньом «Боже, це ж польське». Вілю зобецних намши не мог би посшимач весь зрушення по час їй виконання. Колійна важна урочистощ – отбиво ще на пляцу Юзефа Пілсудського. Биво то урочиста отправа варт ораз дефіляда з одявим войска польського, поліції, стражі пожарної, стражі гранічної, служби вінженної, почту в штандарових, харцежі ораз учасників груп реконструкційних в мундурах всіх формацій військових. Вініці ордерами і хоноровими медалями РП зостава ворожньоно чех представичелі духовенства Жима Католіцького ораз хоноровий презис Конфедерації поляков Подоля Ян Глінчевський під час обходу в швєнте Ніподліквощі Польські Вініці. Організованим 7 листопада в реставрації Велюр через консулят Генеральної РП Вініці урочистость защитили своїм обіцнощом представителі українських ВАЦ в шістких щеблі, консуль генеральний румунського консуляту в Чернівцях Елеонора Молдован, призещі організації польських з Подоля, Вовиня і Боковини ораз духовенство. Мощісках повстає кватера жовніжі войска польського. 4 листопада на цментажу польським в Мощісках відбивши погреб близько 90 жовніжі войска польського. Хто ж згинели в вальках з німцями під час кампанії вжишньової 1939 року. Через ще останні літа молодіж польського походження з Львова ораз Польські в рамах проєкту «Стражниці народової пам'ятні» пошуківала щомтки полеглих жовніжі і одналазва місця поховку близько 300 з них. Праце, розпочинте через фундації «Вольнощ і демократія», спарв консулят Генеральної РП в Львові ораз Рада охорони пам'ятні вальк і меншинства. Опроч символічного погребу польських оборонців ойчизни, в Мощісках відбувалася також мша швента, в кощелі дієцезіальним, целебрована через арцибіскупа Мечислава Мокшицького. Славучі нововинню відбудовано двостолітнім капліце з часу кщенча Романа Сангушки. Славуте то місто поважене в шрюд спанявих краєобразів над Хоринням, помін за буйними лясами і полями. В його центрум знайдуючий старий польський цментаж з початку 19 віку, на котором заховавши могили знаних поляков ораз фундаменти старої капліці, знищений через пожар 1954 року. Зв'язкові поляку в Свавучі і з повночі парафіяльний кощова Швєнтої Дороти удавище допроваджують до будови нової каплічки, ставище то можливі дженьки в спарчі фінансовому фундації з Польські, помоць полякам на Всході, предшимбьорс м'яства ораз заангажуванню місцевих поляків. 17 пажірніка 2015 року о 11 годині в одновіонній капліці розпочемо ще перша мша Швєнта. Целібровав йом пробущ парафії Швєнтої Дороти отець Ян Шанця. Нам ще прибули гості з Польщі. Представитель фундації «Помоць польським школам на Всході» Юзеф Адамський, Марк Врублєвський, представитель адміністрації районової Роман Бачинський і інні. В Битомі відбулася конференція «Пошвінцона кресом Всходнім».
26 викладів на темати Кресови, презентація джев-маляжі, зв'язаних з тематиком Першої і Другої Речі Посполітої, розмови і споткання потомків родовітих львов'яків, так можна підсумовувати чечів міжнародовим конференції «Мід Кресов Сходніх», організованим через музеєм Гурношльомський в Битомі ораз університети Шльомський і Опольський. 5 листопада в 19-вічних хмурах будинку музеєм розмовяне вивомчення у Львові, вільні Подолю, араз Вовиню. Знані професорові з ружних інституцій ораз учельні вищих скупіліще на мічі Кресовим. Пробуємо відповідати собі на питання, чи то фактичний міт, чи інтегральна честь польській тож самощі, їх історії, без ктори Польська, виглядала би цавким іначе. Під час конференції в Битомі не забракло також тематів, пошвінцених Подолю і іншим воєводством Першої РП, які позостали поза границями панства польського 1921 року. О барвах Кресов. Еволюції кресового малярства оповіджала Івона Мохель. А Моніка Жиромська-Чищельська скупіла ще на кілька постачах з Одеси і Подоля, хто ж до кінця життя вспоминали вспаняви, надніщанські відоки і смачні морські риби, вивовьоні в Чарне Можу під Одесом. Фіналізовав мід Кресов Сходній панель дискусійний з удявом джинікажі з Польщі ораз України. Мави мі в галерії Інтершик. Вінницького кренго консулярним гощів театр з Польщі. Подольська і Вовинська публічність не може нажекати на брак імпрес культуральних, пошвінцоним актуальним тематом співпраці поміж поляками а українцями чи концертів з удявом знаних польських артистів. Але те імпрези і видаження сом скеровані предовшиським до дойжави відовні, которая есть готова вищеджіч в єдний місцю свухаєн з монотонего викладу на темат, наприклад, забору в Речі Посполітої. Ністети, до останнього часу умія на увагу наймочим ченщ польських спільноти на Україні. До останнього часу кеди, 27-29 пажірніка на Подолю і у Боді Житомирським загощив спанявий польський театр «Маве мі». По хучним вистомпенню в давнім поскірові місті Хмельницьким актожи запрезентували свої фінтіклюшки, також перед Вінницьким відовнім, яка є дуже вимагаємця, бо він опроч вонків організації польських на подобні імпрези, приходзом також знані місцові джавачі культури, які не маємо польського походження, але хентні познаємо життя, обичаї і культури заходнього сумщада. Поляці-медиці Вінниці обходжілі пінчелечі своєї організації сповечної. Стовежишені польські студенти в медиків імені Мачеї Пожинського Вінниці 28-го пажірніка обходжіво юбілеуш пінчелечі своєї джевальнощі. На урочистому академії заказі пінчелечі стовежишення польського студенту в медиків в салі конференційної першого шпіталя Повожнічего зібрали ще перші чвонкові організації, представничі польського консуляту Вінниці ораз призещі і чвонкові інших організацій польських з міста Вінниці. Імпреза з шпіталю Повожнічим відбила ще в шиячельській і родійній атмосфері. Моджі медиці танчили, співали і рецитували поезії, ораз репрезентували в формі мультимедіальний джавальнич ствожишення імені Пожинського на пшесчені 5 лят. Поченщі артистичний, кожен з хонорових гощі мяв мінутки на пшевітання чвонков і прези з Антоніни Дністрянськом з першим пінчулечем і зашпівання традиційного 100 лят в язику польським. Понад 100 особ довомчили ще Вінниці до акції «Запальми пломик памінче». 44 польські організації на Україні, в Росії, Казахстані довомчили ще до акції «Запальми пломик памінче», організованої через редакції «Слова польського» разом з консулятом генеральним РП. Вінниці на старій польській некрополі, знищений в лятах чудесних у біквегу віку, через комуністів і пшикштавцонний в парк культури 1 листопада у 17-й годжині зібраліші польські дипломачі, презещі і чвонкові організації польських.
Приязненні з польським середовіськом Вініци, дівачі сповечні і хісториці, спільнота «Хісторія Вініци», ораз духовенство би в спільні помодлічі за душі змарвих і похованих тут і подолян, ораз офяри сталіновських репресій. Всі разом, і дішінчолетня молодіж, і ошімдішінчолетні бабчі в спільні запалілі під старим каплічком понад 200 знічі. По виступленню хонорових гощі відбилося набаженство в інтенції змарвих за ойчизне, по котрим організаторі поділили зібраних під каплічком на 9 екіп, кожна з котрих м'яла розніщ з нічі. В 9 стрефах на терені БВГу цментажа польського. Не запомняно також о запаленню помика пам'ятчі при довах шмерчі, де НКВД погжибав учава понад 10 тисячі невинних офер. В імені цієї екіпи редакційної «Слово польського» дякую панству за увагу. До побачення за місяць.